17 серпня 2017 року президент України Петро Порошенко підписав указ про внесення змін до положення про проходження громадянами України військової служби в Державній прикордонній службі України. Згідно з ним, надано додаткові повноваження начальникам регіональних управлінь щодо присвоєння військових звань, укладання контракту, призначення на посади і звільнення з військової служби до підполковника включно. Крім того, надано додаткові повноваження начальникам органів Держприкордонслужби. Указом також передбачено зменшення строків вислуги у військовому званні молодшому персоналу. Голові Державної прикордонної служби України надано право присвоювати військові звання посмертно. Зазначеним актом президента віднині проходження військової служби в Державній прикордонній службі України приведено у відповідність до чинних змін у законодавстві, які регламентують питання проходження військової служби, боротьби з корупцією, очищення влади, що сприятиме подальшому розвитку відомства. З повним текстом указу номер 219 можна ознайомитись на сайті офіційного інтернет-представництва президента України.